Друзі, вітаю. Так, вибачаюсь зараз. Знов таки, блін. Що ж воно постійно це? Вітаю, друзі, вас. Доброї ночі. Зараз звільнився від справ і вирішив все ж таки зробити такі маленькі етер з приводу. Якби тітушні Порошенка. Правильно називати тітушня Порошенка. Була тітушня Януковича. Януковича тітушня стояла в Мар'їнському парці. Януковича тітушня сиділа в кабінетах, називалася СБУ, там під егідою Захарченка, який злочинця тітушня. Потім Якименко, СБУ, тітушня. І взагалом вся ця біркутня, тітушня і всі ці злочинці, які діяли проти України, вони сьогодні знаходяться не всі, ніхто не зможе зі мною не погодитися. Це неможливо. Я не повірю, хоч хтось може навіть вийти в етер спільно, ми можемо спілкуватися. Реформи не були проведені. Тітушня Януковича стала тітушнею Порошенка. СБУ, так зване, яке називало себе СБУ, і досі намагається називатися, це не нелегальні ці якісь злочинні угруповання. Вони під егідою Якименко, які працювали, які викрадали майданівців людей, які катували, які захоплювали Донецький аеропорт сепаратистами. Саме ті, які допомагали біркутам і тому подібне будувати ДНР, ЛНР так звані. Все це взагалом тітушня Януковича стала тітушнею Порошенка. Зараз, що ми маємо? Ми маємо ту саму ситуацію, яку ми мали на Майдані. Але вона трошечки широкомасштабніша. Ми маємо Майдан загал, це вся Україна. Сьогодні вся Україна Майдан. Наші такі поточечні викрадення майданівців і катування патріотів так і проходять. Сьогодні поточечно забігають в хати, там це називається там репресії чи ще щось, я не знаю. Викрадають людей. Тітушня працює. От нам за це відділка поступила така інформація, що і вже неоднократно поступає інформація, я всіх легіонерів просто попереджаю, ну саме для чого, і українців, по-перше, для цього, для того, щоб, що дзвонять вам люди, це тітушня Порошенка, тітушня, вони зараз перед виборами там називаються маги, там мобільна там агітаційні групи, подкупають людей на свої оці проплачені моменти там агітації і тому подібне. І є така, які представляються Службою безпеки України. Насправді це не Служба безпеки України, це просто тітушки, які захопили держустанови і сьогодні намагаються рейдерські це захоплення знущатися з українського суспільства, з українського народу. І сьогодні вони побачили, що джерело влади починає пробиватися, як таке джерело скрізь просто землю. Просто все це взагалом стає вже людям гидко, їхня вся ця маячня, що нав'язування, що це влада якась чи ще щось. Вони зорганізовуються в єдиний національний український конгрес, в українську національну армію. Вони будують і проводять реформи, народні реформи. Вони, бачачи це, сьогодні просто дзвонять отак. Алло, здравствуйте, там служба безпеки, чешуть по ушам, їздять. І намагаються людей просто спрашувати про мене, там постійно допитується ця тітушня ФСБшна Януковича та недобітки. І починають розказувати, які вони там справи на когось заводять, лякати людей, намагаються легіонерів. А саме чому так виходить? Я вам скажу, чому так виходить. Виходить то, що
Вони, які були, вони такі і будуть, ви їх не поміняєте. Вони є злочинці, на них дуже багато компроматів. Вони не зможуть, їх невозможно реформувати. Їх треба саджати в тюрму. Це однозначно, в в'язницю. Тому що там дуже багато справ по них. І вони це знають. Так само і ті судді не реформовані, і ті всі разом взяти цей кагал, який Януковича, який тут чомусь вирішив, що він може брати реванш після того, що вже сталося, і Бог їм показав вже місце їхнє. Але вони намагаються взяти реванш, добро, вони починають це робити. Але яким чином? Вони з потишку там дзвонять і кажуть, що от, треба зустрітися, поговорити, і лякають людей. Чому? Тому що люди, не знаючи закону, чи просто бажаючи просто зустрітися, щось там узнати, чи лякають цих людей, погрожують, може бути, там ненароком там підходять. І насправді люди йдуть з ними спілкуватися, чи легіонер, чи хтось взагалі з ними йде спілкуватися. Я просто вам хочу сказати, з тітушнею, зі злочинцями, з людьми, які брехливими, які розповсюджують просто кримінал і все це злочини, спілкуватися ми не можемо, розумієте? Тому що він тобі подзвонив і скаже, я служба там якась там чи що. Але яким чином, як це по телефону, друг, привіт, я там, я подзвоню кожному з вас, скажу, привіт, я ангел з такого-то царства, з такого-то государства. Ну ви зрозумієте, що це є нонсенс, це буде якось виглядати, ну, безглуздо, да? Але ви ж, коли вам дзвонять, кажу, ми там такі-то, такі-то, хотіли б з вами зустрітися, поговорити. Хто це такі? Це можуть бути, розумієте, може бути викрадення, може бути якась там підстава, це дуже небезпечно. Тому, якщо вони такі товариші, які вони кажуть, вони мають повідомляти, має приходити лист, повістка, і тоді ви можете, ну, вже відштовхуючись від того, що ви в безпеці, да, там в законодавчому полі вас викликають, приходити до на допити чи просто поспілкуватися, як вони це кажуть, тоді це буде правильно і по закону. Але питання в іншому. Чому вони так не роблять? Вони так не роблять для того, щоб не світитися. Розумієте? Тому що це вони мусять світитися. Розумієте, що хто подавав, хто давав, хто підписував який наказ. Розумієте? Прізвище судді, прізвище того слідчого, чи хто там був, вони, а це є фіксація їхнього злочину. І вони знають, що це злочин, і саме тому вони не йдуть шляхом закону, а шляхом беззаконня. Тому що закон висвітлює їх. Він дає розуміння, хто це, що це і для чого це. І він фіксує їх, вони автоматично стають зафіксовані, і цей зустріч стає зафіксовано. А потім виникає питання, чому ця зустріч відбулася, і хто, з яких таких підстав, і що на це було. А це все звертається в коріння злочину. Ці люди, які там захопили держустанови і тому подібне, ці шахраї, які розповсюджують ці всякі гральні заклади, наркоманію і все тому подібне, вони злочинці, да? Вони можуть назватися, що я прокурор, що він прокурор. Але ж це не значить, що він прокурор. Він може розказувати кому завгодно. Якщо він там захопив держустанову і сидить там і каже, що я тут прокурор, давайте працюйте всі на мене, це ж народ вирішує, розумієте? А не він буде вирішувати, хто він. Тому, якщо вони не йдуть законним шляхом, а повідомляють там по телефончику, там через там братанчика, там оце отаке їхнє наркоманське таке, знаєте, і вас викликають і з вами спілкуються. Потім погрожують там акуратненько розказують, що дуже великі справи на УНА тут завели, тут таке, ой, буде, ой. І знаєте, і таким чином вони знаходять слабкодухих, да? Вони намагаються так зробити, які не розуміють закону, не знають, і от просто намагаються наплодити собі своїх якби прибічників, ці тітушки. Насправді, друзі, це тітушки Януковича. Вони працюють, нереформовані тітушки Януковича, сьогодні просто дзвонять отак от, визванюють і працюють, як вони працювали і проти Майдану.
Я вас хочу попросити, друзі, якщо комусь буде такий дзвонок чи щось таке подібне, повідомляти АЦСБ відділки, які знаходяться в Українській національній армії, які незалежні від проросійського мислення чи ще якихось якби не українських там якихось служб, повідомляти для того, щоб можна було фіксувати таких людей, хто саме викликає, і як вони там кажуть, викликають і кажуть, ну ми то типу такое, це просто нам з Києва, нам то все равно, це з Києва нам вказівка. І, ну розумієте, їм з Києва вказівка. Їм з Києва вказівка прийде, як Путін Літвиненко давав вказівку, що треба піти когось вбити. Не всі ж такі, як Літвиненко, там, да, там полковник ФСБ, який сказав, да пошли ви нахрен, що це значить вбити. І почав проти них бунт робити. В кінцевому результаті Літвиненка отруїли, і він перед смертю на весь світ заявив, що зброя Росії – це є тероризм. От така і сама велика зброя – це тероризм. Тероризувати. Вони вас тероризують. Дзвонять вам в телефон. Оце колекторна така компанія, розумієте? Це тітушки. Це тітушки, це зовсім не служби. Тому що є законодавство якесь, яке служби справжні, вони не будуть обходити його. І це все фейк, це маячня. Це можна в кіно там побачити ще десь. Конкретно спецслужба, вона працює, якщо їй потрібна людина, і вона легітимна, і вона має на це право, то вона викликає письмовому вигляді, повістку і тому подібне, щоб людина була впевнена, вона не переживала, що може щось статися. А це є тітушня, це є вні закону, розумієте, товариші, які працюють на Порошенка і просто грають себе, що вони якась там Служба безпеки України, там щось возомніли собі, як і при Януковичу, розумієте, це є ганьба, це є неправда, це є неправда. Тому що Служба безпеки України, вона не працює таким чином. Тому що є законодавче поле, і вони притримуються цього. І саме це аналітичний центр Служби безпеки в Українській національній армії, він аналізує, що це за Служба безпеки, розумієте? Тому що ця Служба безпеки може бути Служба безпеки АТБ, Служба безпеки Ашана, дитячого майданчику чи Служба безпеки. Але якщо це Служба безпеки України, в Україні є законодавство, є якісь ці. Якщо ви йдете, чи к вам хтось приїжджає, просто кажуть, ми хочемо з вами поговорити, навіть посвідчення якесь там тикає, поговорити. Це є ненормально. Розумієте? Це є ненормально. Я вам хочу сказати, сьогодні на кожному ринку, на кожному розкладочці Союз, ці старі їхні севдеповські печаті, можна придбати посвідчення, вклеїти туди свою фотографію, СБУ, ФСБ, там кремлівський агент, що хочеш, що завгодно, ти можеш туди вклеїти. Там прибиральник, що хочеш, ти можеш вклеїти, поставити, создати печатку і сказати, друже, добрий день, уголовний розиск, іди сюди, там, товариш. І людина буде думати, що це уголовний розиск. Ну, люди, так це ж, ну, зараз любий зайде в ювелірку, скаже, там, Служба безпеки України пограбує і скаже, ну, мені треба це терміново забрати, всім тихо, стоять, мовчать, банки почнуть грабити. Ходить. Це є тітушня. Ці люди, які не мають легітимності, не мають права, і вони, обходячи всі законодавства, просто працюють на Порошенка. Це тітушки Порошенка, що я вам хочу сказати. І це треба визнати в своєму умі, отут, як українця, який є одним із кирпичиків і цегли, і камінчиком українського джерела, да, українського будівництва, оновлення держави української, це треба знати, от і все. Тому, коли вам хтось дзвонить, чи ще хтось, ви просто можете вільно сказати, що ми не знаємо, хто ви, тому, будь ласка, якщо є якісь питання, тоді повісточка, і ми тоді будемо приходити. І от тоді починається саме цікаве.
тоді вони розуміють, що якщо вони на це треба якісь підстави, це треба щось якби в законному полі діяти. І вони тут чи зникають, а якщо не зникають, приходить повісточка, тоді ви знаєте, хто це, що це, і це можна оскаржити, це можна взяти на фіксацію, ми можемо зрозуміти прізвище і тому подібне, і на кого цей дядя працює, і що, в чому справа. Насправді, я вам хочу сказати, гральні заклади, лотомаркети, які ви ходите і бачите кожен день, а практично ви вже скоро вже не будете бачити магазинів ніяких, вообще взагалі, а тільки будете іти і бачити лотомаркет, космолот, нацлотерея, фаворит, тому подібне, там усік, там ми браття славяні і тому подібне. Взагалом, я як аналітик, я розцінюю цю ситуацію так, що ми готуємося до великої війни. Я вам хочу сказати, чи вимирання, чи це практично такий сучасний голодомор готується. Щоб ви просто собі розуміли. Це розчищається буферна зона. Розумієте? Для чого, я не знаю. Там, ну, поки що не можу вам сказати, але нас зачищають. Зачищають саме, консервують, правильно сказати, територію. Знаєте, як от салон в машині, його надівають пакети, чи ще щось, він якби як не працює. Чи для того, щоб не запачкати, чи ще щось. Я не знаю, для чого. Нас консервують. Тобто, в нас нема ковбаси, в нас не буде хліба, в нас не буде нічого. У нас що, в інтернеті через склади хліб заказують, чи що? Супермаркети, фори так само. Але у нас завжди і повсюду буде лотомаркет, фаворит, нацлотерея. Тому подів, грайте тут, грайте тут, грайте тут. Як ви думаєте, хто це тримає? Хто власник цього? Доброї ночі, друзі. А ви розумієте, що власники саме цього нелегального шахрайського бізнесу, який розповсюджується просто на бешену ногу, на таку бешену ногу, що просто, що це і є ті тітушки і покровителі цих тітушок, які мають, які називають себе сьогодні прокурорами. От візьміть Юрія Луценка, він живе в хаті, і він мав на увазі навіть розказувати суспільству, звідки ця хата. Там траля-ля-ля-ля-ля, ідіть гуляйте. Це практично джерело злочину, яке просто дало їм існувати, цим товаришам, які називались там, ким хочуть. І воно їх годує, воно їх забезпечує. І ці товариші такі, як Турчинов, Порошенка там, йому там Третьяков бігає носить там ці подарки, ці слотомаркета там все всього. Там комусь там Кличку ще один бігає. І вони собі підкривали ці сітки. Ви що думаєте, друзі, що це якийсь там шахрайок дешевий, який тут устроївся? Ні, це вони. Це саме вони, це Міністерство внутрішніх справ, ГПУ, оце, блядь, срань вся прокремлівська. Це вона нам нав'язує геноцид. І вона консервує сьогодні українське суспільство і плодить, перетворяє нас, таку реформу нам хоче провести, щоб ми перетворилися на наркоманів, нищезбродів, на все, а всі загалом нормальні люди виїхали терміново в Європу, евакуація, щоб произошла, розумієте? Це для чогось робиться. Ви зрозумієте, що це є, ну, нонсенс, що ми сьогодні бачимо. І ці люди є, ті прокурори, це є тітушня, це є весь цей зброд, розумієте? Які можуть називатися Служба безпеки України там, чи ще щось. І в них суддя свій, якого вони скажуть, посаді того товариша, давай того. В них свої автоматчики, там, комітетчики, чи ще щось, я не знаю, там, НКВДісти, ці, практично зараз навіть так не можна назвати, це гоп-компанія, яка працює, просто гоп-компанія, яка очолює сьогодні ричаги правління і намагається нав'язати українському суспільству, що це наші пани і так треба жити, розумієте? Колотися, ходити, грати в гральний заклад, місце до того, щоб хліба купувати, знищуватися, просто вимирати. Але, друзі, так само я ще раз хочу сказати, що це практично в настоящому часі, в теперішньому, це називається підготовка до голодомору. Щоб ви просто розуміли. Якщо ми
Українське суспільство. Будемо жувати соплі, чи хтось там може у якогось тітушки підпрацьовує якимось старим сраним націоналістом, розумієте? То він просто знищує цю державу. Він вже давно не націоналіст. І такі там псевдо там ряжені націоналісти, ці псевдоряжені попи, чи псевдоряжені вообще товариші, які намагаються піднятися до гори корупції на вежу Вавилонську і там повирішують якісь питання, то це є практично пухлини, це опасно вообще з ними щось мати якесь спільно і вообще допускати їх до руху, до ідеологічних моментів і питань. Це дуже є небезпечно, тому що це є засланці цих тітушок, які можуть проникати до лав УНА, там, до лав там, Конгресу і намагатися захопити і рейдерськи вирішувати питання, які стабілізують це підготовку знищення України сьогодні. Тому, друзі, це дуже серйозно, я хочу вам сказати, і нам треба терміново розповсюджувати інформацію, тому що я не виключаю, що ці товариші скоро будуть покушатися на інформаційний простір, на площадки, і що може бути? Розповсюджувати інформацію, мобілізуватися в лави, коли вас будуть викликати ця тітушня і намагатися вам навішати лапшу на уші, що це все нормально, що ви приходите просто так тайком і з ними спілкуєтеся, то я вам хочу сказати, не реагувати на такі речі, тому що має бути повістка, має бути фіксація слідчого, який це робить і для чого він це робить. І вони вже пообжигалися дуже багато, повірте мені, вони пообжигалися, коли вони залітали в мій дім. Після того, як я повернувся з фронту і почав бачити, що тут коїться, ці підарестіни марші, ці лотомаркети, нацлотереї, то я вам хочу сказати, там, де ми лупили і кромсали ці і боролися з ними, там по три етажі вже повиростали, ще більше. Вони реально просовуються, реально вони намагаються законсервувати територію України і перетворити її на якихось наркоманів, злочинців і тому подібне. Потім я не знаю, вони там уже ядерний удар готують, я не знаю. Для того, щоб було якесь обоснування, чи як би це назвати. Тому я хочу вам сказати, друзі, що це не гра, це не театр, це не там бійці в Фейсбуці, як деякі там розказують. Це реальна правда, і ми маємо терміново реагувати. Ми маємо мобілізувати, ми маємо все взагалом приводити до ладу, який підтримує сьогодні Національний український конгрес, процедуру народовладдя і реформи, народні реформи, ті, що ми зараз з вами проводимо. Це саме називається реформа. Ми реформуємо цю систему, ми заміняємо її собою, ми витісняємо тітушок з України альтернативою, силою, альтернативою і правовим, по-перше, в правовому полі. Тому я хочу звернутися ще раз до всіх легіонерів. Якщо вам будуть телефонувати ФСБшники і представлятися, що вони Служба безпеки, то я вам хочу сказати, що мають бути конкретно ситуація, мають бути докази того, що це Служба безпеки України. А це є легітимний лист, це є повідомлення, це є слідчий і тому подібне. Тому, друзі, я думаю, що нам треба зрозуміти, що ситуація край дуже небезпечна в Україні. Може статися все, що завгодно, повірте. Вплоть до того, що вони можуть почати знищувати там чи ще щось. І зрозуміти те, що політика закінчилась. Політика вже закінчилась. Політика Кремля вже закінчилась. І ви розумієте, що нема ніякого, грубо кажучи, там Порошенка, що він залишиться. Людям навіть страшно представити, навіть ті, які
приходять там його підтримати чи щось, їм навіть страшно уявити собі, якщо він залишиться і ще 5 років це буде. Вони просто в шоці. Ви розумієте, що війна вже перетворилася не на там загиблих на фронті, а на просто знищення людей в тилу. Розумієте? Просто знищення людей в тилу, які знаходяться, які ми з вами живемо. Що нам робити? Що от мені робити? От скажіть, якщо там тітушки проти мене, майданівця, сьогодні планують там всякі свої якісь беззаконні там підпорядковані там вони та цьому Порошенка планують там, а що ви про Заболотного, а що ви за Заболотного? І вони типу намагаються мене залякати, розумієте? Тим, що вони щось роблять проти мене. Вони щось роблять, вони щось хочуть таке зробити. І що мені робити, друзі? Злякатися, сказати, ну все, добре, я тоді, знаєте, пропали етери. Представте, це як проходить. Пропали етери. Людина починає себе поводити якось по-іншому. Починає там, ну так що ж тоді буде з Україною, якщо кожен з нас почне так робити. Мене викликали, сказали, що посадять, злякався, ну, грубо кажучи, і всрався. А хто викликав, так і не дізнався. Розумієте? Це є ганебне мислення, це є нерозуміння законів, незнання законів. Повірте мені, я вже бачу, що ці люди, які представляються сьогодні там якимось юристами, які приходять вам допомогти в суд. Що ці люди, привіт, друзі, це люди, ті адвокати чи ще хтось, вони є вже ті, хто прийшов вас знищити разом з цією системою. Ви зрозумієте, що адвокат не буде працювати, да? От чому ніхто не працює проти гральних закладів? Чому ніхто не піднімає великих питань з приводу розконсервування наших там ресурсів земних, ну, газу? Чому в нас запломбували Україну і примушують покупати путінський газ чи там домовлятися там? А там, де запломбовано, сидять риги, регіонали, і відпочивають, і п'ють воду нафтуся, розумієте? А люди в шоці, нас запломбували, ми на своїх ресурсах сидимо, і з нас вимагають гроші, щоб ми платили комусь. Оце є наслідки, коли люди починають вірити злочинцям, що вони влада, що вони від Бога. Розумієте? Це практично повірити, що зайти до пса, який роздратований, кидається на людей, він нас почне їсти. Це нормальна така, це нормальна тема, це закони так працюють. Тому, друзі, давайте не будемо реагувати на тітушок, давайте будемо відрізняти правоохоронний орган сьогодні в Україні від найманців, які просто грають роль якогось правоохоронного органу, але насправді вони забезпечують безпеку злочину в Україні. В Україні є два джерела. Так, сьогодні джерело правди і джерело брехні. Тому ми є ці такі течії цих джерел. І я сьогодні можу з впевненістю сказати, що я з джерела правди. А людина, яка от каже, так воно є, та воно все так, ото, але ж проблема тільки одна, що він працює і забезпечує безпеку, і в нього там шеврон якийсь, там поліцію собі наклеїв, чи ще щось. І він ще рахує, що він сьогодні захисник якихось право. Він от ходить, от в притоні, знаєте, як виглядить, це правоохоронний орган, він ходить в притоні, всі обколоті. Розумієте, обкурені, от таке притон, там один одного там вбивають, та навіть ріжуть, та просто вимирають отак от. А він стоїть
правоохоронний орган, мігає у нього мігалка чи ще щось. Це є, Бог відняв розум у цих людей, розумієте? І да, так, за гроші деякі вони взагалі не вважають. Він вважає, що він нормальний. Але це хвора людина, я вам хочу сказати. Та, яка обирає гроші більш, ніж правду, це хвора людина. Їй можна сказати, друже, я тобі дам гроші, ти там зайди туди чи ще щось зроби. Він зайшов туди, зробив, потім його вбили. Розумієте? Він якби і справу зробив. І гроші залишилися. Розумієте? Ці люди, вони хворі. Вони не розуміють, на що вони підписуються. Вони йдуть, вони будуть робити все по прикладу Росії, по прикладу російських всіх цих кремлівських служб і тому подібне. Тому що нам, якщо ми люди, яких відкриті очі, якщо ми бачимо, що це є тітушки, які про Якименка працювали, майданівці виловлювали, і вони сьогодні називаються, що вони СБУ. Ну, друзі, ну це, значить, Сашка Білого вбили ж, не майданівці Сашка Білого вбили в 2014 році. Ну, не майданівці ж, правильно? А приїхали служби і вбили його вже від Авакова. Тобто ті люди, які розстрілювали, от багато хто каже, що Аваков там Пашинський, що вони типу замішані в тому, що розстрілювали майданівців. Друзі, Аваков, його підпорядкування той, хто розстрілював Майдан. Ви просто, може, не зрозуміли ще. Це не треба вишукувати якісь моменти з приводу, як воно там було. Ви дивіться, як воно є. Сьогодні Аваков, він, йому підпорядковані сепаратисти. Розумієте? А для Путіна Аваков це зброя, яка, ну, просто наводиться на рабів, і рабі всі зразу перелякані, там руки піднімаючи, здають один одного, там таке, ну, це їхнє. І тому для Путіна важливо саме Аваков. І Аваков це є людина Путіна, от і все. Порошенко є людина Путіна. Бачите, вон Михаїл Цандра, він пише, це Закарпаття хлопець, він пише, що агітують за Порошенка медведчуковці і риги на Закарпатті. Розумієте? Це ж не просто людина там взяла собі та напишу якийсь фейк. Ні, вона знає їх, вона знає, що це оригінал, що це люди Медведчука. Ви зрозумієте, що це проросійські сили, гібрид, він починає біситися. Він починає біситися. Прокуратура, ці тим фейк, типу, проти Медведчука. Да ви для них Медведчук це їхній папа. Розумієте, тут в Україні. Це Путін номер два. І якщо вони зачеплять тут Медведчука чи хтось щось зробить, ви розумієте, що ну, вони ніхто. Це просто фейк. А от патріота Москві віддати, це не фейк. Це реальний факт, то, що робить прокуратура. І тому це розігрування цього театру ще поки що для тих лохів, які вірять, що це якась проукраїнські структури, воно ще може бути десь вліяти. Але, друзі, якщо ви українці, то, будь ласка, покиньте лави негайно. І хтось, може, чує це, і він розуміє, що він знаходиться в ворожих структурах, він має зробити терміновий вибір, як зробили хлопці, які так само у нас і на третьому легіоні, там і пожежники, і бивші сотрудники, які вже розуміють ситуацію, що терміново треба виходити з лав ворожих структур, які проводять геноцид України, які розповсюджують нелегальні притони, які знищують, закривають магазини, знищують працевлаштування людей, взагалі їхні якісь там малесенький огоньок їхнього там доходу, вони просто знищують і ставлять, вони консервують шахрайськими бізнесом. Це є ганьба. І той Турчинов, я вам хочу сказати, який я вже про нього казав, це є просто злочинець. Це звичайний злочинець, який віддав відверто перед усіма, здав Крим. І там він про це не каже, він буде про багато що там казати, там сидіти, хлопати то Авакову, то Порошенка, то сам собі перед дзеркалом. Це хвора людина. Це люди, які розповсюджують і дають смерті рухатися в Україні. Це джерело брехні. Це той
Вавилон, в якому ми 70 років сиділи, друзі. 70 років – це комунізм, розумієте? Це совок. Це реально Вавилон. Я вам хочу сказати, що в святих письмах так і сказано, що пав віл, пройшов час його, він пав, віл. А знаєте, що таке віл? Так Бог називає Вавилон. А я вам хочу сказати, що коли ви побачите мавзолей, то ви там зможете побачити порушення закону Божого, там, де сказано, що і тіло дається прах праху, а дух дається до Бога. І там не додалося прах праху, а тримається поверхні праха, для того, щоб не придати землі тіло, для того, щоб дух залишався в Кремлі. Це є такий своєобразний такий магія, така символ непокори. І я вам хочу сказати, це не то, що це народність там живе іншим таким шляхом. Ні, це іменно саме символ непокори. От тут я тобі не покоряюсь, я по закону поступати не буду, по-твоєму. І там написано ВІЛ Володимир Ілліч Ленін. Це три букви ВІЛ. Так от я вам хочу сказати, ВІЛ, пал ВІЛ, так написано. І цей Вавилон 70 років, який сидів, який там крепив, він просто вже пав в свій час. А ці недобітки, вони просто намагаються якийсь взяти реванш, але в них не вийде взяти реванш, тому що це процедура якби небесних вищих сил. Тут неможливо, розумієте, взяти реванш. Даже Сашко, він з посмішкою уходив, якби з цього там тимчасового перебування на землі, він просто сказав, що ну вб'ють мене, прийдуть інші. Так само і є, приходять інші лісника, і все. І це є зараз по часу є падіння Вавилону. І сьогодні будівництво саме мирного місця, іменно якби можна сказати, як там Єрусалиму, розумієте, це мирного місця, це є якби України. Я не кажу зараз там про жидівські моменти чи там якихось. Я зараз кажу правильний перевод. Це місто миру, розумієте? Саме це будівництво сьогодні, це є ну, каміння, фундамент, це є Національно-український конгрес і це є Українська національна армія. Всі інше, оце такі партії, які намагаються ще в Вавилоні щось там роздобути, якісь там кандидати, друзі, це маячня. Ну ви от скажіть, хто повірить, от написано, завтра в 13 годин буде Янукович давати конференцію з доказом про участь влади Порошенка в вбивстві людей на Майдані. Друзі, це все, ну, Янукович буде давати, це все розіграш українського суспільства. Ви зрозумієте лише одне, що це люди Путіна. І Путін хоче заспівати нам сьогодні, як в сказці про Семера Козлят, що я ваша мама, я ваша мама. І щоб ми йому відкрили двері. От і все. А співає він через Порошенка, через Медведчука, через там Ляшка, через цю всю свору, яка саме присмоктана до сосів Вавилона, який вже помер, це дохла собака, розумієте? І там вони смокчуть в неї. Це Верховна Рада, це ГПУ, це МВС названня, ці прокремлівські, це дохлі якби пси. І ті, хто намагається підсмоктати в них, ну ще трохи, і там якось свою утриматись, чи сім'ю, чи що він там намагається, це є їхні діти, розумієте? Це є діти джерела неправди, брехні. І тому, друзі, треба зрозуміти, що ми набагато вища інстанція. Ми є якби люди правди, ми за нами стоїть якби великий град, і ми сьогодні уповноважені розбудувати на землі, на Київській Русі, на центрі Європи, іменно саме як українці в Україні, зразок Божого, по-перше, святого міста, там, де джерело правди залишиться, і ніхто його не зможе подолати. Тому так сталося на Майдані.
так намагалися захопити ці шахраї, тітушки, зараз взяти реванш через цих Порошенків, там Турчинових і тому подібних, які були заздалегідь заготовлені. Але ж це не значить, що Бог, він з ними згодний. І якби він буде з ними, там, хто його називає, Перун, хто там Слава, хто там, я не знаю, як би вони називали, Магомед, і хто, Всевишній Аллах. Але я буду так казати, як батько, він з ними не згоден, він не піде з ними. Ви хочете сказати, що це батько благословляє їх, щоб вони крутили рулетку, лотомарки та нацлотереї і закривали всі магазини в місті Києві і вставляли там фаворити, маворити і тому подібне. Це таке правове поле, це батько так робить? Ні, друзі. Ні. І саме тому, що я кажу зараз, вони і бісяться, ці бісові діти, і намагаються тайком, тишком ці тітушня збиратись, бо це альтернатива. Це альтернатива, друзі. Це не просто прийшли якісь там товариші, покричали під судом і пішли. Ні, друзі, це альтернатива. Це практично вже государство в государстві. Але в государство проукраїнське, держава, в проросійськи налаштованому намаганні взяти реванш. Розумієте, це все вже практично дохлий пес. І ми сьогодні маємо цю дохлятину висунути з теренів України. Тому що нам є чим займатися. У нас є люди досвідчені, інститути, які працюють, і у коледжі, але їм треба завдати тону, і тону українського, розумієте, а не намішаного гібрида з Кремлем, які люди не розуміють, чому їх навчають, куди їх відправляють, на який фронт вони їдуть, а що це таке, що це за лотомарки, що це за нацлотереї, що це за, вообще, що це за влада, яка не реагує ні на що серед цих притонів, вона собі ходить і чуєш, і типу вони там щось вирішують, сидять, якісь кнопки, це все театр. Це театр сатани, я вам хочу сказати. Тому ми сьогодні маємо переходити, реформувати свої мізки, по-перше, і визнавати, друзі, що ми не програємо, ми не збираємо, ми наоборот, якби у нас відкриваються очі, що ми не участвуємо в цьому просто, блін, псячому якомусь там гонках якихось, за те, що, в принципі, вони навіть, я навіть вам хочу більше сказати, в такому стані я навіть і не знаю, за що там можна гнатися. Це ганьба. Ну, станеш ти, це дуже страшно, якби, ну, жахливо. Навіть якщо ти станеш там у них президентом, це жахливо, реально. Тебе, ти сидиш в сворі, яка готова тебе знищити, чи ти будеш їхнім паном і будеш робити, що вони кажуть, щоб вони ділили Україну знов-таки. А ми маємо на Конгресі підняти питання розпаковки українських ресурсів, розпечатування, розумієте, відкриття і зорганізація, щоб ми мали свій газ, який в нас є, який нам тут запечатали і розказують нам тут байки. І свій ресурс. І щоб від нас залежали сусіди, а не ми, багата держава, і яка залежить від не тих, хто нам тут розказав, що ми, ваша влада, слухайте, то запечатать, а покупайте оттуда, там треба, щоб в Кремлі у нас питались люди, товариші. Друзі, це є ненормально. Але ж ви зрозумієте одне, що ті, хто, може, там не хоче в це влазити, чи ще щось там, він просто таким чином дає своїм діткам таке майбутнє. Розумієте? Іменно саме таке майбутнє, коли ти сидиш на газовій трубі, да? Ну, і ти можеш оттуда мати все, але купуєш собі газ і заправляєш на якомусь ринку за кордоном. Розумієте, щоб собі привезти, щоб це є безглуздість, це є просто, ну, звичайна безглуздість. А саме тому, що ми віримо джерелу брехні. А джерело брехні сьогодні намагається нав'язати всім, що оце, що ви бачите,
цих товаришів, що це є влада України, що вони є Служба безпеки України, які, що це є Генеральна прокуратура України. Оце джерело намагається ввести в оману тверезих нормальних людей. Тому будемо тверезими, друзі, будемо якби сильними духом. І ще раз я хочу просто якби запевнити вас, що конкретно не ідіть, коли вам хтось дзвонить і каже, що це служба там безпеки чи якось там чи ще щось представляється. Ви не можете просто так йти і слухати їхні байки. Ви маєте отримати довідку, сказати, якщо ви служба безпеки, і ви легітимна і легальна, будь ласка, бумажечку через пошту, фамілії, всі прізвища, імена, і тоді ми будемо з вами розмовляти. Що це за бред? Алло, привіт, я там Горбачов, чи я там Сталін, чи я там Трамп позвонив. Ну, знаєте, це ну, безглуздя на таке йти. Тому не реагуйте. Якщо будуть такі позиви, інформуйте, будь ласка, АЦ, СБ, відділки, які знаходяться в вашому легіоні, для того, щоб фіксувати ці номера, звідки вони дзвонять, що це за люди, чому вони саме так звертаються, ця тітушня, а не по законодавчому полі. Тому і потім висвітлювати цих людей, для того, щоб розуміти, хто це і що це. Тому Майдан продовжується. Будівництво йде, сепаратисти намагаються взяти реванш, там срані сопляки, які там по 50, по 60 років, реально сопляки, понимаєте, це ФСБшні, вони прячуться там, сидять там і тут керують там типу службами, які СОТО вернулись, і вони думають, що це служби якби типу проукраїнські. Насправді вони все це розуміють, що це все маячня, що вони просто працюють за гроші, і мали вони все на увазі. Це є нереформована та біркутня, той ОМОН московський, який тут працює, і оці товариші, заручники ситуації, такі як там Турчинов, такі як Порошенко, такі як Аваков, бідняшки, які зараз намагаються заліпити якісь дири і построїти тут кремлівську стіну нам, розумієте? Але це все вже обречено на по історії, по всьому на падіння, тому що воно є мертве. Тому, друзі, і ще я хочу сказати, там, коли було таке запитання з приводу Ігор там, чи хто Терещенко, чи хто там він задавав, з приводу того, що виходили з дому там з Дніпра, цей готель Дніпро, виходили там люди, і це типу снайпера, які розстрілювали Майдан. Це не снайпера, ті, які розстрілювали Майдан. Це звичайний правий сектор. Це і група Заграва, і там Черепашки, і всі нормальні патріоти, яких прийшли виводити ті, які розстрілювали Майдан. Щоб ви просто розуміли. Це на чолі за Савілюком, командиром підрозділу Альфа чи Сокіл, там я так і не пам'ятаю, які розстрілювали в жовтих пов'язках майданівців і зі снайперками і тому подібне. Це ця людина зі своїм підрозділом, так само з автоматами в руках, прийшли вже від Авакова роззброювати правий сектор в отель Дніпро. Ці хлопці ні в чому не повинні, і ні в чому вони не винні. Це патріоти, яких Авака вже старою системою, ті вбивцями Небесної Сотні, прийшов на них. Це є засланці. Ці засланці сиділи на Майдані. Саме тому вони, порушуючи всі законодавства, все, вони просто узурпували владу і сьогодні не дали українському суспільству тоді зорганізуватися, вирішити, хто буде головний, хто буде керувати державою. Вони просто їм сказали, ми будемо керувати державою. Все, до побачення. Все. Але це неправильно. Це неправильно. Коли тим більше помирають стільки людей, стільки крові, це неправильно. І батя це добре знає. І він за всім слідкує. І ми є тут, як джерело правди, яке сьогодні висловлює цю правду.
і готується саме як альтернатива, тому що ми не можемо плутатися в джерелі брехні і казати, що ми джерело правди. Це є вже нонсенс. Що той праведник, який правдолюб, який преклоняється перед брехливим, то є пошкоджене джерело. І ми не можемо дати пошкодити сьогодні джерело, таке як Український національний конгрес і Українська національна армія, якимось співучасням чи з нереформованими вбивцями Майдану. Розумієте? Які репресують патріотів, вбивають і намагаються тут провести якісь зачистки, розумієте, своїми беркутами, ОМОНами, ФСБшниками, які представляються тут, дзвонять там, алло, це там Служба безпеки України. Да не вірте, це не Служба безпеки України. Там стояв Парубій, коли ПС виводили. З ким він був? То з ким він був? Я вам хочу сказати, Парубій, Марина, тоді він стояв. Це було, вони прийшли ночі, і ви ж розумієте, що правий сектор теж ж не пальцем діланий. Просто найвеликий провал правого сектора – це то, що ми якби подумали, що Шнир – це лідер, а ми не знали, що це просто звичайний Шнир, це підхалім, це ну, якийсь взагалі просто помічник, один із 20 помічників депутата Налівайченка. Ми просто в шоці були, що Яраш, ми ж не знали, там були хлопці потужні, сильні. Але Яраш це гнида, яка ще заздалегідь там в 2012 році лізла в парламент там з Тарасенками і з цими Парубіями, з цими разом там їхня оця псевдо-бляда-націоналістична, я не знаю, як би це навіть назвати. Це просто якась відступники взагалі від цього святого. Заради того, щоб пролізти до кремлівського хліба і там в ту пшеницю пать, а то все, хай всі здохнуть, і там мати, і брати, і всі. Це, ну, настільки, знаєте, ну, це принизливо. Це навіть, мабуть, може, навіть більше Іуда, навіть не так, якби, як от вони зараз виглядають, розумієте? Свій час виглядав. Це є просто зрадники. І ми не знали цього. Ми вважали, що ми там я був з автоматом, стояв, охороняв цю, блін, гниду. Я не розумів, я був не політизований. Ми прийшли для того, щоб захистити українське суспільство, щоб від безпреділу цього Беркута, Януковича і тому подібне, який зараз взяв реванш і розказує нам, що він поліція тут і все нормально. І, коротше, пішли ви нахрен, Медведчук, і каже, що трикутник це Луганськ, Донецьк, Москва і Київ. Це вже, і вони його не чіпають там. А Українську національну армію вони намагаються тишком там знищити, що це якесь повалення якогось їхнього проросійського ладу і тому подібне. Це, ну, якби вони. Ми не знали, що вони гниди, той самий Білецький, той самий Яра, що це є прозапроданці, що вони можуть кричати одночасно за кров брата помстимося і на наступний день цілувати руки і мати спільні справи з вбивцями свого побратима. Це є нонсенс. Ми таке бачили, просто що я таке перше в житті взагалі бачив таку зраду відверту, таких покидьків і гнид взагалі. Але ми не могли, це просто люди, ну, прийняти за факт, що ми бачимо. І тому там стояв Парубій. І хлопці, які не сказали, що ми будемо рубитися нафіг з тими товаришами, які там знизу, а тим більше узнали Савелюка, зрозуміло, що це і є ті, які гібридно почали завдяки Авакову працювати, вбивці і тітушня, яку він під себе підгрів, працювати проти майданівців, то там озброїлися для того, щоб дати нормальну відсіч. Але такі дядя Діма, Яраш і ці всі покидьки, вони вже, бачите, його ж там не було, його ж там не виводять в балаклаві, що він виходить. Бачиш, він же ж там полководець великий. Ні, це простий звичайний покидьок, який замішався в цій кремлівській структурі, видаючи себе за націоналіста України і тому подібне. Зараз йому навіть соромно навіть про це казати. Я вам просто хочу сказати, це він здав правий сектор. Це він, якби це була така
Може, типу, хлопці ж не знали, що робити, що робить. Але дядя Діма каже, ото отак от поїдемо на Дісну, там все. А насправді вивели просто з Дніпра, таким оману, вели в оману через лідерка такого ставленика, і який там з Януковичем зустрічався, який там взагалі щось непонятно, то у Порошенка сидить і за Кашулінського голосує, там взагалі, наверное, він навіть вже й забув, як його звати. Він уже не знає, під кого лігти, щоб тільки там відсмоктати. Це все є ганебно, такі зразки, щоб ні в коєму разі не повторювати такі моменти. Ми не знали. І тому саме там стояв Порубій. Типу за забезпечення, оце стоять там вбивці Майдану, але я буду стояти як Порубій, і вони вас не тронуть. Ви в автобусики собі сядете і поїдете нормально. Ми все вирішимо питання з вбивцями Небесної Сотні, з Майдану, з вбивцями, з цими ФСБшниками, які прийшли з автоматами вже стоять, щоб знищувати. Ми вирішимо. І той медведь сотник Авакова, там Аваковський, підсосиш по 2 метри ростом, сука, толстая гніда така, що взагалі, я не знаю, там стільки дерьма, що якщо він взорветься, то, мабуть, я не знаю, тут пів Києва буде в дерьмі. Він зі своїми псевдосамооборонівцями в чистих шарфіках, які навіть димом не пропахли, швидко Савелюка взяв. І раз, і потихесеньку вивів, зробив коридорчик, посадив його в той самий Амарок, на якому він розстрілював Небесну Сотню і командував снайперами і тому подібне. І забезпечив йому коридор безпеки. Так само, як він забезпечував коридори і Авакову, і вони там дотрекалися з вбивцями Небесної Сотні, що давайте так, Янукович ломанувся, ну а що поробиш? Уже ломанувся, що ти поробиш? Давайте тоді ти будеш тут. Все, значить, ставимо там Порошенка, там Турчинов, значить так, Крим віддаш, тому що ну така ситуація, сам розумієш, бандерівці ж не будуть лазити у Путіна подачі, ну ти розумієш, ну тут питань нема, розумію, все. Люди, я буду виконуючи обов'язки, всі, ганьба, да пішов ти нахрен, ні, я буду, я все зроблю і піддам відставку. Все зробив, Крим віддав, піддав відставку. Все, зараз повна його Україна, як він там називається, взагалі не українець, це взагалі ганебний лжепророк, який розповсюджує гральні заклади, дає їм безпеку, і нацлотереї, лотомаркети, люди вішаються, люди, блін, стріляються, люди, блін, знищують себе, гроші все віддають, всі зарплати прогулюють, блін, він їх розповсюджує. І він не бачить цього, він якби сліпий тут, він не бачить цього. Він просто дебіл, розумієте? Який любить гроші, це просто тиран, це виявлені прояви тиранії. Це практично хвора людина, яка грає в таку гру сам з собою, що він типа там бачить, там не бачить, а тут він хороший, тут добре. Це больна хвора людина. Так само, як Аваков, так само, як Порошенко, так само, як всі ці ставленики, які просто настільки пов'язли в крові, що ви собі не уявляєте. Я вже не кажу про боїнги збиті, про які там то тут ударив, то тут ударив, то одне, але ж хто давав на дозвіл на прольот малайзійському боїнгу, розумієте? Ось в чому питання. Літіть, у нас все хорошо. І скільки дітей загинуло. Це люди, які взагалі не розуміють, як керувати державою, вони не зрозуміють, що таке безпека, вони не розуміють, що таке ну, військова тактика, що таке хоробрість, що таке відвага. Вони цього не розуміють. Я, батько 7 дітей, да, іду, борюсь, мене стріляють, там відстрелюють пальця, 12 там прострелів, розумієте, за те, що я проти цього корупції, я не буду здаватися. Я не збираюсь тут здаватися, я не якийсь там і мальчик з пальчик. І вони мені ставлять те, що мене розстріляли, і я живий залишився, мені роблять таємну статтю там в Армурі, щоб я зброю ж не отримав офіційно, розумієте? Це ж наскільки вони бояться, роблять, що це не необережне поводження зі зброєю. В мене стаття, яку я не знав, необережне поводження зі зброєю.
зі зброєю, які в мене не було офіційно. Я не знаю, з якою зброєю, взагалі, обережно, в мене її не було. Це настільки, ну, ви розумієте, настільки, ну, здіваються, ну, наді мною, над моєю сім'єю, тишком мені показують: «Вася, куди ти лезеш?» Понімаєте? Що тут все схвачено, це прокурори, ми. Це ми тримаємо цей гральний бізнес, це ми вас розігруємо, лохів, бля. Ти з ким намагаєшся? Ми тобі зараз поставимо печатку, тебе прийдуть завтра, захоплять. Я, розумієте, кидаю сепаратистів. Я бачу, що сепаратисти покупають українців, намагаються, типа, скупити тут всіх через Кремль. Я їх кидаю на гроші, розумієте? Просто їх отак от бах і все. І вони в шоці, вони думали розвести мене, а я їх розвів. І через 3 дні мене забирають в СБУ і тримають там 2 місяці. Мені пред'являють якусь там повалення влади, щось оце, оце, що вони тут намагаються це ФСБ навішати. Ви розумієте, що це тітушня звичайна, це шобло, це просто. Їх просто, блін, ну це просто шобло, тітушня Януковича, це сам Янукович, ви розумієте? Він тут, це сам Путін, вони знущаються з нас, вони сміються, це шобло, яке просто маніпулюючи і тихесенько, отак покалюючи, поки ніхто не бачить, дивись, тобі намагається сказати: «Так це ж я, ти що, не зрозумів, що це я тебе колю постійно? Я зараз поставлю печатку, забіжуть і тебе розстріляють, я напишу, що ти сопротивлявся, як Сашком зробив». А їм незручно, тому що вони ж біси, вони ще й побаюються батька, тому що вони знають, що в мене 5 штиків і 7 штиків, які будуть свідчити проти них на вищому суді. І вони це знають, і вони бояться, але вони будуть іти на все, повірте, вони будуть використовувати людину, яка не розуміє, давати їй завдання, вона буде йти робити, а потім вона тільки зрозуміє. І саме тому це є карди з денерівськими шевронами, трикольорами, триколориці, які вони носять. Це ОМОН Москви, спецпризначенці Росії, які тут знаходяться, там Харківські, там Донецькі, Луганські, там Кримські, блін, оце все зброд оцей сепарський, який довів до цього війни, до кровопролиття. Він сьогодні поліція, він сьогодні корт, він там ще щось. Це ті товариші, які не запитують, куди ми зараз йдемо і що ми зараз будемо робити. Хоча, може, запитують, але вони знають, що керівництво цілком прокремлівське, керівництво цілком можна довіряти, тому що у Голубана, дивіться, бачите, демонстративно взяли. Це ж була демонстрація не реакції на реально те, що Кремль просувається і він керує. Дивіться, демонстрація, то, що отак от Україну колять, вона не реагує. Тобто ДНР Моторола обшукує українських військових. Тобто все. Реакції. Да, що це таке, що там мені не сподобалося? Ну, це не реакція. Моторола, значить, обшукує денерівців всіх українських військових, виворачують їм кармани, там все, рюкзаки, все. Все, програш. Це зрозуміло. Це програш війни, друзі. Це реально програш. Далі. Далі. Я вам хочу сказати. Ситуація. Це з Моторолою. ДНР, значить, Голубан. Голубан. Він, цей Голубан. Знаєте, я отут сижу, чесно вам хочу сказати, отак сидиш, от, знаєш, чекаєш, що хтось зайде, там тобі, блін, перезарядить зараз в голову, як лупане, блін. Ну, я вам відверто кажу, я просто розумію ситуацію зараз, яка держава. І просто, наскільки я прошу всіх українців бути пильнувати один за одного і гуртуватися скоріше, для того, щоб ми ну, ви розумієте, що ми для них загроза. Українське суспільство, українці для них загроза. А тим більше той інструмент сьогодні Конгресу і та альтернатива, яка Бог благословляє і дає натхнення людям сьогодні і сміливість
проводити боротьбу проти злочинного режиму. Так от, Голубан наступний, це той, хто розстрілював Небесну Сотню, тобто донбасівців, правосеків. Він получає нагороду від Князєва, від Авакова, получає нагороду саме публічно, привселюдно, от в Україні, дивіться, він получає. Да, він от на відео, він інструктор ворожого батальйону Донбас, от він є, так, да. Але він зараз тепер хороший, і от йому награда. Реакції ноль. Ну там щось там по це казало, все нормально. Тобто я вам хочу просто сказати, далі я вже не кажу про там то, що садять, пакують патріотів. Все, Путін, в принципі, може приїжджати от в Верховну Раду, і всі будуть в шоці. Всі будуть в шоці, але ну що, таке, реакція, ну це всі в шоці. Ну там хтось зеленка його болить, як Вілкула там, що. Це серйозно, того, що, блін, зеленка, це, ну ти що, це серйозна тема. То я вам хочу сказати,